Вже як місяць встановлене експериментальне кільце біля двохаркового мосту в Тернополі. Ми дізнались у водіїв, чи до вподоби їм такі зміни та що з цього приводу вони думають. Обов'язково треба так кольце, воно розгрузило все місто. Всі люди тепер, як там пробка, їдуть туди, щоб проїхати швидше до центру міста. Тих два кольця обов'язково, такі кольця треба поробити, кром на білій, де постійно аварії, кром поробити, і вони розгрузять місто повністю від тих проблем, які пов'язані з переїздом перехрестя. Зручніше зараз стало? Набагато зручніше і набагато безпечніше. Кольця давно вже було потрібно зробити, бо тут вже хоч принаймні значиться трохи аварії, ДТП, то все. На мій просто так водія дуже добре. Дуже добре. Ну і ще бажано трошки світлофорів поставити, так як має і бути, бо не врегульовані світлофори. На мою думку, може і полегшує. Ну, але мені кажеться, в зимній час тут, якщо дороги будуть не чищені, просто, ну, але головне по кільцю. Може і потрібно, не знаю. Я думаю, що потрібно досить, воно, як це сказати, ще години пік, розряджає обстановку, нагруженість. Не знаю, як з іншої сторони, але тут я їжджу кожного ранку і, в принципі, хвилини 2-3 економлю. На мою думку, треба обов'язково щось робити, чи це кільце, чи інше щось. В будь-якому випадку щось має бути, тому що там не завжди зрозуміло, в кого головна, і багато людей, ну, скажімо так, не звертають увагу на знаки, не знають, хто на головній дорозі, хто на другорядній. У нас поставили кільце ось тут. Мені здається, що це нормальна ідея, тому що ти хоч розумієш, хто головний. Полегшує кільце рух, бо нема заторів, нема пробок таких. Мені швидше переїхати. Хто орієнтується, як правильно себе поводити на кольці, то й швидше проїжджає. І все, я швидше доїжджаю до своїх місць призначення.